Національний спортивний комплекс «Олімпійський» тепер матиме власну алею здоров'я. Ось цей коридор просто неба на другому поверсі НСК «Олімпійський» стає найбільшим в Україні ролердромом. Його довжина майже 700 метрів. Відкривали ролердром діти спортивним заїздом. Не легше вчитися їздити на роликах дітям, адже інстинкт самозбереження діє не так сильно. Вони не бояться падати і значно швидше володівають роликовими ковзанами. Ще ж до гендерного розподілу, то кращими учнями стають хлопці. Ну, я свого дитину в 2,5 поставив. А мальчишки також, тобто мені закріпощені, а от дівчинки, от тут є нюанси. Много от боязні, тобто от есть вот такая вот зажатость в катании. Поэтому тут просто нужно психологически разгрузить, поддержать физически, то есть под руку конкретно. Аня стала на ролики 4 роки тому. З тих пір завзята спортсменка. Ну, дитина бачила, що у дворі там діти катаються на роликах. Дуже хочу ролики. Ну, давай спробуємо, чи тобі сподобається чи ні. Повели в Dreamtown, запросили тренера, який поставив її. Ми так кілька разів ходили, просто брали приватні уроки. А потім тренер запропонувала вийти на асфальт, на стадіон і спробувати кататись уже на вулиці. Ми прийшли і виявилося, що там є ціла команда, цілий клуб, ціле направлення, спідскейтинг, вид спорту фактично. Вхід на алею здоров'я є вільним для усіх шанувальників спорту. Тут можна взяти ролики на прокат, але я працюватиму щоденно з 9 ранку до 8 вечора. У перспективі з відкриттям літнього сезону ролердром планують зробити цілодобовим. Вікторія Левченко, Ярема Малищук. Новини культури.